За гроші громадського бюджету в Миколаєві відкрили дитячий майданчик. В Миколаєві розведуть мости. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. На території Миколаївського парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий ігровий майданчик «Котигорошко». Об'єкт встановили завдяки проєкту «Громадський бюджет міста Миколаєва 2017». Локації для занять спортом займають 755 квадратних метрів. Стрітбол, кросфіт, воркаут. На щойно відкритому майданчику можна займатися цими видами спорту. Автор проєкту «Котигорошко» Денис Барашковський розповідає, у процесі опрацювання проєкту радився з місцевими мешканцями, намагався задовольнити потреби дітей різного віку. Ми прийняли рішення розділити на кілька секцій. Там є дитяча локація і є кілька секцій спортивних. Саме от зліва від нас, справа від вас – це є стрітбольна площадка для занять активним видом спорту, таким як баскетбол. І трошечки далі там є локація для кросфіту і воркауту, де кілька спортивних тренажерів будуть давати можливість людям займатися будь-якими вправами і професійно, і, як би мовити, для підтримки здоров'я. Будівельні роботи та обладнання коштували 796 тисяч гривень. Загальна площа майданчика – 936 квадратних метрів. З них 755 займають спортивні об'єкти. Роботи розпочали 4 жовтня 2018 року. Керівник підряду організації Олексій Юхно каже, не обійшлося без затримок, але труднощі вже позаду. Роботи майже завершено. Були декілька моментів, які тормозили роботу. Це поставка спортивного обладнання на площадку і документальна бюрократична волокита. А так, в принципі, ми задоволені. Я думаю, що жителі Миколаєва теж будуть задоволені. Денис Барашковський говорить, строки залежали від голосування миколаївських депутатів. Проєкт 17-го, але проголосували за гроші тільки. І саме голосування відбувалося в февралі, початку 18-го. Тобто це перший рік бюджету. Гроші були розподілені лише влітку. Конструкції майданчику охоронятимуться. Буде камера відеоспостереження, яка буде підключена до системи «Безпечне місто Миколаїв» для того, щоб не допустити актів вандалізму та щоб можна було просто дивитися, хто є на площадці, чи можна прийти, чи є місця, як то кажуть, бо вона може бути дуже популярною. Марії Крамаренко 10 років. Школярка любить спорт, надає перевагу заняттям на турніку. Говорить, тепер у вільний час варіантів для дозвілля буде більше. Я дуже рада, що відкрився майданчик, тому що коли майданчиків більше у нашому місті Миколаєві, це місто стає веселішим, тому що більше дітей. Майданчик готовий не на 100%. Гумову поверхню для занять кросфітом не поклеїли через мінусову температуру. Як тільки повітря прогріється до плюсових позначок, підрядник роботи завершить. Запланований термін – 22-23 грудня. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 21 грудня з 12 до 13 години в Миколаєві планується розводка Південнобузького, Інгульського та пішохідного понтонного мостів. Про це повідомило комунальне підприємство «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг». Розводка необхідна, аби з акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» вийшов буксир Володимир Іванов. Я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій. Наступний випуск новин вже о 8, тож не перемикайтесь.